У передмісті столиці в селі Крюківщина відкрили реконструйований дитячий садочок «Барвінок». До урочистої церемонії перерізання стрічки долучилися голова Києво-Святошинської РДА Мирослава Смірнова, голова Києво-Святошинської районної ради Вадим Гадольянов і голова Крюківщинської сільської ради Андрій Кріпак. Реконструкція садочку тривала близько 3 років. Раніше у Барвінку було лише 3 групи, а площа заклада мала всього 454 квадратних метри. Після ремонтних робіт площу збільшили до 3000 квадратних метрів та створили аж 8 груп. Будувати новий садочок розпочали ще у 2012-му, але через технічні проблеми фактичні роботи розпочались аж через 2 роки, розповідає Мирослава Смірнова. А сьогодні ми вже маємо новий об'єкт. Дійсно, таких об'єктів не вистачає в районі, тому ми активно розбудовуємо інфраструктуру. Нині у закладі буде навчатися 280 дітей. Сама ж будівля збудована за сучасними технологіями та може конкурувати з приватними садочками. На сьогоднішній день ми з вами, коли перебуваємо в цьому навчальному закладі, я думаю, ви погодитесь, що це вдається. Тому, звичайно, в мене дуже радісні емоції, звичайно, що це завжди приємно, коли ваша громада, ваш район розвивається, особливо такими темпами, як Києво-Святошинський район. Загалом на реконструкцію дошкільного навчального закладу «Барвінок» витратили 53 мільйони гривень. За ініціативи Мирослава Смірнової з районного бюджету виділили 29 мільйонів гривень, 16 мільйонів гривень – з бюджету Крюківщинської сільської ради, решта – державні кошти. Чим ще унікально було, що ми не закрили об'єкт, він функціонував. Єдине, що період, який він не функціонував, це з червня 18 по січень 19-го року, півроку, дітки не відвідували садочок. 3 місяці вони були на канікулах, і такий важкий період був, це з вересня по січень місяць, 4 місяці. Батьки вимушені були десь пристроювати дітей. Нинішній «Барвінок» має усі умови для комфортного перебування дітей. У кожній групі є ігрова кімната, спальня, облаштований санвузол, а кожен буфет має свою посудомийну машину. Крім того, в садочку є усі умови для гурткової роботи. Планують навчати дітей англійської мови, хореографії та готувати їх до школи. Сучасною технікою облаштована і кухня закладу. Важливу увагу в «Барвінку» приділили безпеці дітей. У садочку є сучасний медичний блок та відеоспостереження. По периметру всього закладу знаходиться 12 камер відеоспостережень. Потім у нас є 3 входи для батьків, для дітей і для всього персоналу, які оснащені сучасними домофонами. Соціальна інфраструктура активно розбудовується за ініціативи керівництва району – садочки, школи, заклади охорони здоров'я. Відтак, у минулому році добудували дитячий садок у місті Вишневому. Наразі відбуваються будівельні роботи у селі Шпитьки та інших селах Києво-Святошинського району. Почалася добудова школи в Софіївській Борщагівці, Петропавлівська Борщагівка теж на 1 вересня обіцяють. Крюківщина почала вже теж працювати в напрямку добудови школи. Вишневе, перша школа – це моє, мабуть, одне з найбільших бажань. З новим губернатором, я думаю, ми цей проєкт його доведемо до логічного завершення. По крайній мірі, це перше питання, яке я піднімала перед Олександром Дмитровичем, коли він мене запитував, які ж проблемні питання є в районі. Новини, правда, тут.